скажіть, будь ласка, куди ви везете ці меблі? Ви використовуєте службову машину в власних цілях? Машина, автомобіль з Чорткова, ви приїхали в Тернопіль, в епіцентр, і купляєте меблі для власного користування? Ні. А куди ви ці меблі везете? Я не використовую машину в власних цілях. А куди ви купили ці меблі? Я не використовую машини власних цілях. А куди купили меблі?